Одеськ електротранс обіцяє нове трамвайне кільце на 16 станції Великого Фонтану вже навесні. У комунальному підприємстві Одеськ електротранс повідомляють, що у цьому районі необхідно встановити нову тягову підстанцію, обладнання для якої поки що немає. Нагадаємо, що під час ремонту трамвайної мережі на вказаному маршруті було розібрано розворотне кільце на фонтані, і вагони рухалися за тимчасовою схемою, так званим трикутником. Тобто трамваї висаджували пасажирів на бічній гілці, заднім ходом поверталися на основну, а потім заднім ходом підходили до необладнаного місця зупинки. На початок наступного курортного сезону трамваї повинні поїхати по новому кільцю. При цьому нова тягова підстанція дозволить значно збільшити кількість вагонів, що працюють на маршруті, щоб інтервал між ними становив декілька хвилин.